Валентин дуже цілеспрямований, але він впертий. Є свій характер і все. Ну, він мені інколи допомагає прибирати в хаті. Інколи сам, інколи прибирає, як він захоче. Він є добрий, він не обіжається нічого, але ну, є свої нюанси. Дуже важко об'яснити, хто не, в кого нема в сім'ї, наприклад. Щоку їти не можна. Ми і раніше виконували більше роль спостерігача. Ми Валентина чогось навчаємо, а потім просто дивимося. Навіть якщо він робить помилку, нічого, він її сам він побачить пізніше сам свою помилку і виправить її. Та все, що він досяг, це можливо тільки завдяки його цілеспрямованості і те, що він от дотримується своєї думки. Прибирає, замітає, пилюку витирає, складає речі. Він ми можемо повністю довірити стірку. Мене не злякало те, що Валентин піде в новий колектив. Я вже хочу, щоб ми розвіяли міф, що такі діти ізольовані, відокремлені від суспільства. Тюкеня бавані. Я? Тюкеня. Цукерня. Кваляні. Кав'яр. Кваляні. Я працюю. Я вже хотіла записати номер. Кафе. Ми треба ти кофе. Капучино. Епекто. Я думаю, наша пані Каріна буде надзвичайно щаслива, коли у неї з'явиться помічник, хто зможе поставити серветочки, забрати ось ці крихтики зі столу, тому що їй фізично інколи буває досить тяжко. Будь-яка з подібних робіт може бути. Чи ви думаєте, що посуд не б'ється? Він скляний, він мусить битися. Якби він не бився, то людям не було би роботи продавати його і виробляти той посуд. Це нормально. Посуд б'ється щодня, завжди, і б'ють його різні люди. І я, і офіціанти, і бармени, і просто люди звичайні. Мене газона, це гай. Я мужчина. Він прийшов до нас для того, щоб спробувати себе реалізувати у професії офіціанта. Ми йому давали завдання – витерти столи, витерти пилюку. Він перші два дні протирав нас всі вазони. Він дуже багато серветок для нас склав. Йому потрібно трішки підвчитися. Трішки контролювати себе. Понасипав скрізь цукор, він прийшов знову в той зал і почав ложкою їсти цукор. Я це побачила і кажу: «Валік, що ти робиш?» Він ну, посміявся, припинив. Кожен може працювати. І може працювати неабияк добре і відмінно. Що кожен має шанс на роботу. І інколи діти з синдромом Дауна і заслуговують більше за людей, які мають від Бога все, але не цінують то. Основне – це бажання. Якщо людина хоче чи прагне чогось, вона обов'язково буде добиватися цього. Якщо Валік зрозуміє для себе, що це йому потрібно, то він і буде працювати. У мене що? Молодець. Добре. Як? Давай, будь. Іди. Біжи.